День добрий – це слово дня, і сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему – гроші. Як кажуть поляки, киди не відомо о що ходжі, то ходжі о пєньонзе. Тобто, якщо невідомо про що йдеться, йдеться про гроші. І я думаю, тут варто запам'ятати кілька простих слів. По-перше, як ви вже зрозуміли, гроші польською мовою називаються пєньонзе. Також в розмовній мові ми можемо почути й інші слова, такі як форса, каса, хайс, щано, капуста або шмаль. То що, маєш при собі якомусь касу? Що, не їдеш з нами в гури? Ні, скончила мені ще форса. У мене закінчились гроші. Дуже часто наші земляки замість слова «пєньонзе» кажуть «гроші». Це могло би бути і так, але проблема є в цьому, що слово таке в польській мові існує, але означає воно не гроші, а копійки, тобто дрібні гроші. Саме так, адже польська валюта – це злоте, тобто паперові гроші. І якщо ви раптом скажете «Przepraszam, nie mam groszy», то вам скажуть «Nie ma problem, zapłaci pani kartą». Ще один важливий момент – це як запитати, скільки це коштує. «Ile to kosztuje?» Але часом не сплутайте і не скажіть «Kilo to kosztuje?», бо «Kilo» – це скорочення від слова «кілограм». І запам'ятайте ще одну потрібну фразу – «Ile płacę», що означає «скільки плачу». Але не сплутайте її з іншою фразою «Ile płacze», бо це буде «скільки плачу». А погодьтеся, платити і плакати – це зовсім різні речі. Жона плаче, а монж плаче. Само життя. Życzę вам дуже форси, хайсу і капусти. А от капусти не будеш тлусти.